Мені дуже приємно сьогодні знаходитись на цьому концерті. Взагалі приємно, що такий захід сьогодні організовано, скільки артистів, скільки музики буде лунати в пам'ять про нашу берегиню, чароївну Раїсу Панасівну. Адже я впевнена, що вона, творчість Раїси Панасівни, відгукується в серці кожного українця. Її пісні актуальні будуть завжди. І це людина, яка слугує прикладом для нас, для кожного з нас сьогодення.